Патріотичний тюнінг. На вулицях Львова з'явилась патріотична розфарбована автівка. Революційну творчість тепер можна побачити не лише у вигляді прапорів, плакатів та бодіарту. Дехто з львів'ян розмальовує власне майно. Чи до вподоби таке мистецтво перехожим? Це не від патріотизму, це від бідності. Я впевнений. Та ні, ну я вважаю, що національні символи треба шанувати. Дуже мені подобається. А свою би так розмалювали? Мабуть, так.